Ось так. Раз. Несуть в руках, картонних коробах та везуть машинами. І ледь встигають пакувати. На подвір'ї складу муніципальної варти збирають гостинці та подарунки на Великдень українським захисникам. У посилці те, що замовили бійці. Замовлення є, що не вистачає на передовою. Вони з Вінницькою міською радою, з нами, з хлопцями состиковуємося і якби намагаємося всі побажання виконати їхніх. Але це батьки від душі і ще додатково хто що зміг, побажав. Захисникам повезуть писанки та смачні паски, але чи не найцінніше – дарунки від Вінницької малечі. Їхній внесок – малюнки. Наші дітки з великою любов'ю малювали малюночки, наші батьки з увагою, з захопленням, з великою подякою збирали якісь необхідні продукти для того, щоб підтримати наших рідних, дорогих захисників. Хочемо побажати їм здоров'я, щастя, здоров'я їхнім сім'ям і хочемо подякувати їм від усієї душі. Дитячі малюнки бійці на Сході вважають оберегами. Цьогоріч над ними попрацювали всі десятки міста. Це роботи дітей, які хвилюються за наших бійців і їм бажають швидкого повернення додому живими і неушкодженими. З перемогою. Ось є військовий з паскою, з крашанками. Ось вони так хочуть привітати, підняти настрій нашим бійцям. Того року ми також допомагали, передавали воїнам нашим. І дуже велике їм дякую їм, що вони захищають нашу країну, тому що дітки в нас зростають маленькі, щоб вони цього не бачили. І дуже їм велика подяка, що вони так допомагають, захищають нашу країну. На кожному пакунку найщиріші вітання захисникам та дяка за мужність. Найголовніше з побажань – повернутися живими і здоровими. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».